Сьогодні криворіжці попрощалися з захисником Євгеном Єділовим. У мирному житті чоловік працював зварювальником. Та через війну, добровільно взявши до рук зброю, пішов захищати Україну. Дуже гарна був людина, дуже такий хлопець компанійський був. Бажав, щоб мир наступив на Україні, дуже бажав. Пішов до воєнкомату, сам записався. Пішов на учення. Після учення поїхав вже на Бахмут, бахмутський напрямок. Пообіцяв, каже, повернуся до тебе 25 квітня на день народження. Мабуть, буде ротація, якщо не буде, може відпустять. Пообіцяв, не вийшло, не повернувся. Дуже шкода. Він казав йому, я йду не вмирати, я йду за побєдою. Він казав, я вернусь. Він каже, я всіда вернусь додому, не переживайте, чого ви кипіш садите. Я довгожитель, у мене лінія життя. Він показував свою лінію, каже, смотрите, я вернусь. У пам'яті рідних та близьких Євген залишився гарною, щирою та відкритою людиною. У нього було багато друзів, він дуже любив свою родину, сестричок, маму. Дуже хотів, щоб настав мир в Україні. І тому вирішив піти захищати. Це душа компанії. Де б він не з'являвся, завжди всі сміялись, посміхались, завжди був настрій, завжди. Він тамада на всіх святах. Він, його друзі, його всі любили. Любили, поважали, він був дуже чемний, добрий. Дуже добрий. Світла людина така. У нас три сестри, він у нас один брат. І молодший, самий молодший. Молодший брат, але все одно він за нас горой завжди і вовсю, завжди. Хоч він младший, але він був дуже такий сильний, мужній, завжди нас втішав, допомагав. Я знаю його з 2013 року, одразу полюбив. Це відкрита, щира, чуйна людина, завжди безвідмовна була, найкращий друг, який залишиться в наших серцях, якого ми завжди пам'ятатимемо. Спочиватиме воїн у секторі почесних поховань центрального кладовища. Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.